Один як кабіна будівельного крана, інший вчить правильно готувати вантаж для переміщення. Такі тренажери тепер є у вищому професійному училищі Кам'янського. Там відкрили навчально-практичний центр, аби студенти змогли отримати не тільки знання, а й навички у роботі. Встановили спеціальні пристрої, оновили і саме приміщення, замінили вікна, систему опалення та електромережі. Діти мають можливість навчатися на симуляторах і отримувати знання. Коли вони приходять на виробництво, їм не потрібно вже перенавчатися, а зразу приходити і працювати. Ми отримали грант на створення цього навчально-практичного центру. Вартість навчально-практичного центру 1 400 000 гривень.